рідний хоча. Ну, хочу ще раз з вами привітатися, подякувати нашим батькам, мабуть, в першу чергу, що ви займаєтесь своїми дітьми, що вони сьогодні у нас грають, що вони займаються спортом. І, звісно, дуже було приємно, що стільки людей прийняло участь у цьому турнірі. І ми чули, ми бачили, тому що 5 березня він транслювався, ми бачили кожного, як хто грав. І сьогодні ми вирішили таке підсумкове провести наше такий захід, який подякуємо всім і організаторам, і дітям, які приймали дорослі участь. Ще раз проговоримо, що дійсно кожна дитина, кожна людина, яка прийняла участь у змаганні, отримала свої подарунки. А сьогодні ми говоримо слова подяки всім іншим, хто приймав участь. І будуть деякі нагороди від громадської організації, які вручить потім разом зі мною Арсенія Покровська, за те, що діти прийняли участь і отримують ці подарунки діти, які сьогодні, звісно, на жаль, опинилися не вдома. Їм прийшлось разом з батьками приїхати до міста Одеси. Ну, я так думаю, що це не найхудший варіант. Тому ми пам'ятаємо за всіх дітей, вони для нас всі однакові. Що діти, які живуть в Одесі, що в Києві, що в Маріуполі, що в Миколаєві, що будь-десь, тому ми з вами і все, що необхідно, будемо завжди робити для вас у спорті і не тільки. Ну, а зараз я хочу подякувати всім вам, і ми будемо разом вручати наші нагороди. Ми вирішили зробити такі пам'ятні подяки від управління обласної державної адміністрації за те, що ви прийняли в цьому турнірі участь. Я думаю, що колись буде той час, і це вже буде скоро, я вірю в нашу перемогу. І коли ми будемо жити в мирному житті, ми будемо пам'ятати, що ми перемагали завжди, будь-який час нашого життя. Подяка.